сьогодні 25 травня і в Оттаві, столиці Канади, відбуваються вибори президента України. Неймовірно висока явка, як по всьому світі, так і, звичайно, в Оттаві. Ми ніколи не мали черг. Назара, я знаю, що сьогодні дуже велика явка людей по всьому світу, і українці голосують. Яка ситуація на виборчій дільниці в Оттаві? В Оттаві дуже жива ситуація, у нас дуже багато виборців. По зрівнянні з минулими парламентськими виборами, коли на цій дільниці проголосувало трошки більше 100 людей, то це явка на 12-ту, і у нас перед посольством стоїть величезна черга людей, які чекають, щоб проголосувати. А більшість, напевно, людей є з Оттави, чи більшість, я думаю, що була одна людина, яка проголосувала, яка була з Манітоби. Приїхала спеціально, знаю, що летять звідкись так само, що здається. Мене звуть Арін Олексій, я працюю в Оттаві, а переїхав в Канаду зі Львова. Організували автобус для того, щоб люди могли приїхати. А скільки людей приїхало сьогодні? В автобусі було 43 місця зайнято, але я бачу більше людей з Монреалі, які добралися своїм фоном. Як довго їхати з Монреалю до Оттави? Ну, літати автобусом, то, мабуть, години. А машини буде трішки швидше. Тобто ви кожного разу приїжджаєте спеціально до Оттави на вибори? Я в Канаді вже 12 років, кожен раз я приїжджаю на вибори. На всю Канаду існують тільки дві дільниці, одна з них в Оттаві, інша в Торонто. І для людей, які українці, які живуть дуже далеко в Ванкувері, в західних частинах Канади, також зі східних частин, які зареєстровані на Оттавській дільниці, дістатися сюди практично неможливо. Що можна зробити для того, щоб дати їм можливість проголосувати? В даний момент можливо тільки приїхати і в майбутньому. Тут є два аспекти. Перше, канадський уряд дозволяє для України тільки дві виборчі дільниці на теперішній час. А по-друге, це треба якесь, напевно, рішення Міністерства закордонних справ і відповідне фінансування. Консульство України відкривалося в Едмонтоні, і, на жаль, зараз там ще немає такої дільниці. То сподіваємося, що прогнози будуть позитивними. Ми сподіваємося, що прогнози позитивними. Я знаю, та сама проблема і ті самі питання були в Саскачуані. Є заявка, виявлення волі людей голосувати. І я думаю, що потрібно, щоб ця воля була більше офіційно оформлена, подана в певні інстанції. І сподіваємося, що будемо мати в майбутньому не одну, не дві, а три, чотири, п'ять, скільки потрібно.